Вже завтра, 1 вересня. У Кременчуці діти навчатимуться онлайн. Такий спосіб вже звичний для учнів середньої школи та старшокласників. І вже зовсім інше діло – першачки, які вперше долучаться до навчального процесу. Шестирічки мають зрозуміти, що вчителі та однокласники – це не віртуальні персонажі, а реальні люди. Дуже багато вчителів, вони зробили такі, ну, більш-менш як пікніки, вилазки для своїх майбутніх учнів. Вони на природі починають формувати свої колективи, ну, якби перший такий урок ознайомлення. Це те, що дасть дітям зрозуміти, що є клас, що є новий колектив, де вони будуть навчатися. Проте найскладніше цьогоріч буде навіть не найменшим школярикам, а тим дітям, які на власному досвіді пережили воєнні дії. Дуже важко буде працювати з цими дітьми, тому що стан тривоги викликає той момент, який пов'язаний з ступором. Ступор базується на стресі. Стрес тягне за собою затримку багатьох психічних процесів. Це і довготривала пам'ять, довготривале запам'ятовування, це і абстрактне мислення, це і концентрація уваги. При тому і батькам, і вчителям потрібно більш лояльно ставитися до процесу навчання таких учнів. Може трошечки більше часу на запам'ятовування, може трошечки більше часу на засвоєння інформації, трошки більше для повторення вже засвоєної інформації. Щоб дитина найкраще включилася в повноцінний навчальний процес після тривалої перерви, батьки повинні забезпечити кілька наступних кроків назустріч школі. Обов'язково у дитини повинні бути вже нові канцтовари. Дитина повинна зрозуміти, що починається новий навчальний рік. Підібрати більш зручний одяг і обов'язково все ж таки зробити наголос, що дитина не повинна сидіти онлайн в піжамі. Робоче місце обов'язково потрібно, щоб було освітлене. Це і профілактика зору. І коли дитина починає придивлятися, вона починає переставати концентрувати увагу на тому, що говорить вчитель. Із перших днів навчального року обов'язково формувати шкільний режим дня. Обов'язково потрібно дотримуватися режиму дня. Діти ні в якому разі не повинні лягати спати пізніше 10-ї години вечора. І вранішній підйом теж повинен бути максимально 7:30, щоб дитина встигла провести гігієнічні процедури. Обов'язково поснідати, і це повинен бути повноцінний сніданок для того, щоб дитині 3-4 години занять онлайн витримати. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.